Незнайоме приміщення, пильне око екзаменаторів і таймінг. В Україні продовжується марафон перевірки знань. Зовнішнє незалежне оцінювання – це стрес і для школярів, і для їхніх батьків, кажуть психологи. Однак хвилювання випускників погано позначається і на здоров'ї, і на результатах іспитів. Як підготуватися до ЗНО та не занапастити здоров'я – ці секрети намагалася розгадати наша Марія Требушенко. Які ми з вами вчили види усної народної творчості? Останні шкільні дні старшокласники разом з педагогами присвятили підготовці до ЗНО. Окремо на заняттях говорили про те, як втримати психологічну рівновагу і не розхвилюватися на іспиті. Ліза закінчила 11 клас, розповідає перед тестуванням, штудіює підручники і повторює матеріал. Хвилювання саме, воно може вплинути таким чином, що воно дасть тільки негативний результат. Тобто хвилювання – це така справа, що можна забути те, що ти добре знаєш. Я намагаюся казати собі так, кожен здає екзамен, всі здають, і я здам. Не приховує хвилювання й Олена, зізнається, це позначиться на результатах екзаменів. Мені здається, що це все не зі мною. Намагаюся брати себе у руки та посилено займатися навчанням, не думати про те, про хвилювання взагалі. А ось їхній однокласник Олег впевнений у своїх знаннях, тож зберігає спокій. Якщо готуватися, то нічого не страшно. Вчителька випускників розповідає, коронавірусна пандемія скоригувала плани, але за рік і учні, і педагоги пристосувалися. Аби приборкати хвилювання перед ЗНО, дає просту пораду. Я, жартуючи, говорю своїм дітям, уявляйте, мій портрет перед собою. Уявляйте, що я вам от щось підказую, натякую на щось, і так буде вам легше. Фахівці кажуть, підготовка до випробування та сам екзамен – це стрес для організму. Саме тому до 20% помилок на іспитах діти припускають саме через хвилювання. Аби зменшити рівень напруги, психологи рекомендують робити дихальні вправи. А ось від заспокійливого краще відмовитися. Очень важно вообще вот все вот это время до ЗНО для себя выработать четкий, абсолютно четкий, прям по часам расписать и выполнять простой график отдыха, расслабления, прогулок и учебы. Потому что как у нас обычно происходит? Значит, нужно выучить. Все, ночами не спим, под глазами синяки, уже ничего не соображаем. Ну, организм так не работает, мозг так не работает. Ему нужно менять, да, отдых, чередовать с нагрузками. Цьогоріч на ЗНО проходить з дотриманням карантинних правил. Випускники в захисних масках, на вході до аудиторії температурний скринінг. Відстань між партами 1,5 метра. В основі предмети цикл «Українська мова, українська література», вони відділені, вони є окремими. Це буде вперше, так само як математика і математика завдання рівня стандарт. Тривалості цих тестів 210 хвилин. Стосовно математики, інший тест – лише державна підсумкова атестація, який був обов'язковим для усіх, але через коронавірусну інфекцію, через поширення коронавірусної інфекції державна підсумкова атестація обов'язково була скасована. Зовнішнє незалежне оцінювання стартувало 21 травня, триватиме до 15 червня. Ті, хто з поважних причин не зможе потрапити на іспити на основну сесію, матимуть змогу зробити це в додаткову. Вона проходитиме з 29 червня по 14 липня. Марія Требушенко, Роман Івашинов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».